Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Хемік. І в цьому відео я вам розкажу та покажу все про крафти на проєкті Ukraine Mobile. Покажу для вас, як їх можна скрафтити, що потрібно для крафту і багато чого іншого. На це відео я потратив десь всього 500 тисяч вірт. Не забувайте прожимати лайк, підписку на канал, напишіть любий коментар по темі цього відео і не забувайте про мій телеграм-канал в описі під цим відео. Та я думаю, не буду затягувати початок відео. І так, для того, щоб почати щось крафтити, нам потрібно обов'язково мати будинок. Любий. В мене ж будинок делюкс. Звісно, ж ходимо в будинок та зразу біля виходу натискаємо кнопку Alt. І з цих пунктів нам потрібен тільки підвал. Війшовши, зразу спускаємось вниз і помічаємо майстерню. Вона й нам сьогодні буде потрібна. Для того, щоб скрафтити предмет, потрібно мати якісь ресурси. Прописую команду /mm, статистика персонажу та гуртаю самий низ статистики. Це ж нас цікавить: тканина, метал, дерево і камінь. Мені цієї кількості хватить. Тепер давайте розкажу, де можна взяти кожного виду ресурса. Тканину можна здобути на фермі, саджаючи льон та потім його збираючи. Каміння можна здобути на роботі будівництва, просто беручи ящики та заносити їх на склад. Дерево можна здобути, роблячи на лісопильні, просто різати ялиночки та заносити їх на склад також. І залізо можна здобути, роблячи на заводі. Берете матеріал та підходите до любого вільного робочого столу. Вкладаєте продукт та заносите його на склад. На цьому все, більше ресурсів в грі немає. Але є ще фрагменти, які дають за любий виконаний щоденний квест. Для того, щоб перевірити, скільки у нас є фрагментів, прописуємо команду /inv. І ось ці різні сині штучки – це є фрагменти. За ці фрагменти можна скрафтити різні види реалкарсів. Їх можна, як я вже говорив, отримати за квести та купувати у гравців. Щоб скрафтити один автомобіль, потрібно мати 100 фрагментів. Тепер давайте розкажу вам шанси крафту на речі. Вони є різні. Чим вища рідкість, тим менший шанс її скрафтити. Звісно, шанс для крафту можна зробити і більше. Для цього буде потрібно задонатити в гру і придбати для себе VIP-статус. Аркана VIP дає 100% шанс успіху при крафті. Коштує ця VIP 2990 донату. Далі нас йде преміум VIP. Він ж коштує 1990 донату. І він дає шанс успішного крафту в 2 рази вищий. Тобто 30% збільшиться на 60% успіху при крафті. Рідіум VIP нічого не дає для крафту. І VIP Platinum також нічого. Звісно, можна не донатити на такий VIP. Є такі люди, які мають VIP з бустом для крафту. І які зможуть для вас допомогти за деяку плату скрафтити аксесуари. Або ж скін. Ну а сьогодні я буду крафтити без всяких віпок і так далі. Тому давайте не розпочнемо. Все, що можна скрафтити на майстерні, це тільки аксесуари, транспорт, одяг, автомобіль закреслення, скін закреслення та аксесуари для дому. Практично всі речі звідси крафтяться за ресурси. А саме автомобіль закреслення та скін закреслення. Я сьогодні звідси скрафчу всі предмети, крім скіна закреслення. Згодом зрозумієте чому. Буду все крафтити по порядку, тому розпочнемо з створення аксесуарів. Як я і говорив, чим більше рідкість, тим менший шанс на крафт. Найменший відсоток це 2. А найбільше це 95. Для приміру я скрафчу АК-47. Шанс на крафт його 95%. І ось такі ресурси я потрачу. І мені вдалося його скрафтити. Він повинен з'явитися в інвентарі, тому переходимо в інвентар. Розпаковуємо в коробочку та отримуємо свій аксесуар. Тепер ми можемо з ним робити все, що захочемо. Хочемо продамо, хочемо одягнемо, хочемо передамо просто так комусь. Далі, друзі, створимо транспорт. Для прикладу, скрафчимо тайбайк. Шанс крафту 85% та ось такі ресурси ми потратимо. Нам вдалося скрафтити предмет, він також відображається в інвентарі. Розпаковувати не буду, тому що я хочу залишити слоти для машин. Далі буду створювати одяг. Крафчу скін Елвіс Переслі. Шанс створення 85% та ось такі ресурси ми потратимо. Нам не вдалося створити предмет. Зараз я це виправлю. Ось друге діло, нам вдалося створити предмет. В інвентарі він не відображається, але він одягається зразу. Далі на черзі автомобіль закреслення. Крафчу автомобіль Aston Martin. Шанс створення любого автомобіля закреслення 100%. Головне нафармити 100 фрагментів.
це автомобіль вийшло скрафтити. Вписую команду slash fixcar та бачу свій автомобіль. Показувати не буду, тому що відео надовго затягнеться. Скін закреслення Asama CGI я не скрафчу, тому що в мене немає на нього фрагментів, а їх здобувати дуже важко. Тому на черзі аксесуари для дому. Шанс і ресурси одинакові на всі аксесуари, а сам шанс складає 35%. І ось такі ресурси потрібні для крафту. І мені не вдалося його скрафтити. Перекрафтити його я не буду. І так, друзі, сьогодні я вам розказав все про крафти Ukraine Mobile. Ну, точніше те, що я знаю. Може, я щось і не розказав, друзі, тому поправте мене в коментарях. Не забувайте, що всі посилання на Telegram і щоб скачати гру є в описі під цим відео. Як реєструєтесь в гру, не забувайте вводити нікнейм HemicDollar. Тому і на цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Я вас покидаю до слідуючого відео. Всім пока. Ödüller her cahili Silah silah çıkarlarsa düşüyor Hırtıt ıvay ise Belki ben de bir defa Deli gele bere kan.